Нагадую нашим телеглядачам, що ви можете ставати теж активними учасниками нашої програми. Будь ласка, телефонуйте до нашої студії за номером 0800 50 13 66 або можете зайти на нашу сторіночку на Фейсбуці. Вона виглядає ось таким чином. Пишіть, будь ласка, ваші запитання у коментарях та повідомленнях. Ми обов'язково будемо їх озвучувати нашим гостям, експертам нашої студії. І переходимо до обговорення першої проанонсованої теми. Будемо говорити наразі про статус постраждалих учасників Революції Гідності. І в нашій студії вітаємо Павла Сидоренка, координатора ініціативної групи постраждалих на Майдані. Вітаємо вас. Як я нагадаю нашим глядачам трошки перед історією, 14 листопада Верховна Рада проголосувала за зміни до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо статусу постраждалих учасників Революції Гідності, а 21 листопада президент Петро Порошенко підписав цей закон. Але тут починаються, власне, трошки інформаційні викривлення, тому що у багатьох ЗМІ звучить інформація про те, що учасники Революції Гідності отримали статус учасників бойових дій. Але наскільки коректне таке тлумачення? Дякую за запрошення. Дійсно, багато ЗМІ подали хибну інформацію, тому що насправді статус учасників бойових дій поранені майданівці не отримали. Це була редакція першого читання. І після доопрацювання, після консультації з адвокатами Небесної Сотні, з Генеральної прокуратури України, які пояснили всі небезпеки надання саме статусу учасника бойових дій і можливості використання цього статусу захистом беркутівців, захистом вбивць Небесної Сотні у судах як України, так і на міжнародній арені, ми розробили нову редакцію, і постраждалі учасники Революції Гідності, поранені майданівці, вони отримали окремий статус, який регулюється окремим розділом закону про статус ветеранів війни, який так і називається – постраждалий учасник Революції Гідності. Але за пільгами, за соціальним захистом і можливостями, які надає держава і закон, вони дійсно прирівняні до учасників бойових дій, але тільки що це стосується пільки соціального захисту. В одному зі своїх інтерв'ю ви зазначали про те, що законопроект після першого читання був суттєво доопрацьований. В яких саме положеннях? От я вже це зазначив. Дійсно, закон завдяки спільній роботі уряду, Міністерства соцполітики, Комітету Верховної Ради з питань учасників АТО, ветеранів та людей з інвалідністю і нашої ініціативної групи, ми створили робочу групу і за участі, як сказав, адвокатів Небесної Сотні і Генеральної прокуратури України, ми фактично на 99% переробили цей закон. Ми зробили якісний законодавчий акт, який відповідає як законодавству, так і тим всім інтересам країни, в першу чергу, щоб злочинці, вбивці на Майдані були покарані. І дійсно, як я сказав, якщо перше читання там передбачалось пряме надання учасника бойових дій і прирівняння поранених майданівців до ОБДшників, то нинішня редакція, яка підписана президентом, яка буде незабаром оприлюднена, вона передбачає, як сказав, окремий статус. Це постраждалий учасник Революції Гідності. А чому вирішили відділити один статус від іншого? По-перше, дійсно, багато було питань, багато було розмов. От, якщо ви пам'ятаєте, там такі трошки були резонанси, хотіли там УБД надати і волонтерам, УБД майданівцям. У нас є, якби, і у суспільстві чітке особлення УБД – це учасники антитерористичної операції. Так, багато є розмов, що на Майдані теж були бойові дії, і ми, хлопці, які йшли там з дерев'яними щитами, ви просто виходили з прапором України, яких били, просто вбивали на Майдані, стріляли. Вони не хотіли брати участь у цих бойових діях, які там були, якщо можна так сказати. Але це була масова акція, мирна акція громадського протесту. Тому, і як вже зазначив, з метою недопущення використання цього статусу у судах, тому що стаття 6 закону про статус ветеранів війни чітко вказує, хто такі учасники бойових дій. Це особи, які виконували військовий наказ у складі військових або бойових формувань. На Майдані у нас не було ні наказів, у нас не було військових формувань. Це був громадський народний протест. І тому з юридичної точки зору, якщо ми беремо букву і дух закону, ми пішли по букві закону. Абсолютно коректно було б розділити. Абсолютно, так. Да. І ми прислухались і до думки адвокатської дорадчої групи адвокатів Небесної Сотні, і до думки Генеральної прокуратури, і до думки комітетів, і адміністрації президента, і Кабміну. І ми зробили спільний проект. Саме головне, щоб пора
Ветерани майданівці ніколи не прагнули за статусами. Ми завжди виступали за необхідний соціальний захист, можливості лікування, санаторно-курортного оздоровлення. І саме це пільги, соціальний захист, які такі ж самі, як учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, нарешті на четверту річницю початку Революції Гідності вони отримали. Чи мають право майданівці на матеріальну компенсацію? Ця матеріальна компенсація, вона фактично від різних тяжкостей тілесних ушкоджень виплачується вже від 3 до 4 до 2 років, яка передбачена законом номер 745 від 21 лютого ще 2014 року. І ця матеріальна компенсація, яка мала бути виплачена, якщо ви пам'ятаєте, ще в 2014 році, це 1 мільйон гривень для родин загиблих, 700 для тяжких, 500 для середньої тяжкості, 200 для легко поранених. Тоді через крутну фінансову взагалі ситуацію держави було ухвалене рішення тодішнім урядом виплачувати частково. Але завдяки нашим спільним зустрічам і рішенням з урядом Володимира Гройсмана, ми цю компенсацію в цьому році збільшили вдвічі, а в наступному році це було досягнуто на зустрічі представників ініціативної групи постраждалих на Майдані з прем'єром і іншими урядовцями в понеділок, 20 листопада. В наступному році ця компенсація буде повністю виплачена всім категоріям, які постраждали під час Революції Гідності. Давайте тоді докладні ніше поговоримо наразі про статус постраждалих учасників Революції Гідності, хто має право отримати цей статус і, можливо, вже є ті учасники, які його мають на сьогоднішній день. Ну, я хочу зазначити, що за сьогоднішній день за ті особи, які звернулися до Генеральної прокуратури України, це обов'язково перший крок, тобто звернення до департаменту спецрозслідування, які вже 3 роки виключно займаються злочином Майданом, пройшли судову медичну експертизу і отримали тяжкі тілесних ушкоджень, тобто тяжкі, середні чи легкі, таких осіб на сьогодні в Україні 1094. З них 177 осіб отримали тяжкі тілесні ушкодження, 277 отримали середньої тяжкості і 640 осіб з легким ступенем. Тобто з них у 2015 році ще теж так наш спільний закон з комітетом, перший закон, який надав можливість отримання статусу інваліда війни для осіб, які отримали інвалідність, тобто втрату працездатності внаслідок ушкоджень отриманих під час Революції Гідності, таких осіб за 2,5 роки лише 127. Інші особи, якщо ми кажемо, це менше тисячі, з них, по нашим різним підрахункам, десь чоловік, напевно, 200 вже має статус учасника бойових дій, як учасника антитерористичної операції на Сході. І тобто чоловік 700-800 поранених з різним ступенем, вони можуть претендувати і не тільки претендувати, а за їхнім бажанням, за зверненням до управління соцзахисту. Відповідний порядок ми зараз розробляємо. Зараз ми про порядок ще окремо поговоримо. Ми маємо дзвіночок зараз, мені підказують. Будь ласка, говоріть, ставте своє запитання. Вітаємо вас. Так, слухаємо. Доброго дня. Дніпро, скажіть, на Майдані погибло 23 міліціонера, около 1000 скалечених. А хто ними опікується? Хто опікується їхніми сім'ями? І ще питання. Долар був по 8 гривень, бензин 10 гривень літр. В Криму віддихали. Що вам не вистачало? Скажіть, що ви заварили кашу? Дякую. Дякуємо вам за запитання. Ну, я думаю, що щодо долару, мабуть, не потрібно відповідати. Дякуємо, що в Дніпрі є такі небайдужі люди, які опікуються долі беркутовців, які надалі скриваються в Росії і які є дійсно людьми просто без... Які наразі є обвинуваченими які у справах учасників Революції Гідності. Це окреме питання. Але я хочу сказати, що абсолютно неправдива інформація. Лише 13 працівників правоохоронних органів загинули під час Революції Гідності. Якщо не помиляюсь, близько 500 чи 400 отримали поранення, причому більшість з них абсолютно натягнуті і не мають, вони мають ступінь легкого, а тяжких і середніх дуже мало. І хотів би сказати, що ж нам не вистачало, і за що ми виходили. І, напевно, наше покоління, да, це і особливо люди, які живуть на Сході, які, можливо, трошки зашорені і живуть, дивляться Путін-ЗМІ і орієнтуються на Московію, то справжні здобутки Революції Гідності, напевно, оцінимо не ми, а наші діти, а можливо наші внуки. І найголовніший здобуток – це те, що Україна, вона ніколи не стане Росією або Білорусією, вона ніколи стане тоталітарною державою, де люди будуть боятися вийти на вулицю, сказати своє слово, або вказати на цього іншого корупціонера або злочинця при владі. І, на жаль, процес, той процес змін, да, він не такий швидкий, і не так, як хотілося б, як не сталося так, як бажалося. Але рух
рух України в Європу, європейський вектор розвитку, він є, він неухильний, і це вже залежить тільки від нас, українського народу, яку далі владу вибирати і кого на виборах підтримувати. І до того ж, цінності свободи і гідності, вони набагато ширші, аніж курс долара. Ну, це вже інше питання. Далі продовжуємо розмову щодо статусу постраждалих під час Революції Гідності. Скажіть, будь ласка, куди може звернутися постраждалий, які документи потрібні, аби отримати цей статус, і наскільки тривалою є ця процедура? Я хочу сказати, що ми вже цього питання провели невеличку нараду з міністром соцполітики Андрією Ревою і з управлінням профільним Мінсоцу. Ця процедура буде абсолютно проста. Тобто ми не будемо створювати додаткових міжвідомчих комісій, якихось там координуючих органів, щоб змушувати людину знову по третьому колу збирати бумаги. Тому що на сьогоднішній день, щоб людина, яка придумує цей статус, і закон це чітко каже, основною передумовою є внесення людини в перелік постраждалих під час Революції Гідності з різним ступенем тяжкості, який формується МОЗом за подачею документів Генеральної прокуратури, узгоджується з Мінсоцом, з МВС, з тої ж самої Генпрокуратури, тобто вже є порядок для отримання державної матеріальної допомоги. Ці списки є всі в управлінні соцзахисту. І порядок буде дуже простий. Людині просто на запрошення управління соцзахисту або за власною ініціативою, коли запрацює повністю закон, буде внесені зміни в постанову Кабміну про порядок видачі посвідчення, просто треба буде прийти в управління соцзахисту, написати заяву, копію паспорта, коди і отримати посвідчення. Інше питання технічне. Посвідчення буде називатися постраждалий учасник Революції Гідності. Це нова категорія соціальна, якої не було. Його треба розробити, його треба надрукувати. Да, їх невеличка кількість, 700-800, але це теж треба зробити. Ви називаєте досить конкретизовані цифри наразі, які так стосуються постраждалих під час Революції Гідності. Чи немає тут ризику, як зазвичай буває? На жаль, ми пам'ятаємо такі прецеденти, коли надаються такі статуси учасникам, які, можливо, і не були учасниками, і ви розумієте, про яку складову я наразі говорю. Абсолютно слушне питання. Його озвучив і президент на зустрічі з представниками ініціативної групи постраждалих, поранених на Майдані вівторок, коли ми підписували цей важливий закон. Дійсно, про це нам говорили, про 5 тисяч нових чорнобильців, 5 тисяч інвалідів війни в 2015 році, коли ми ухвалювали перший закон, який надав статус інваліда війни, можливість отримання цього статусу для поранених майданців. За 2,5 роки лише 127 осіб його отримали. Так же саме це стосується і поранених майданців, які не стали інвалідами. Я сказав чітку цифру, і за нашими підрахунками з Генпрокуратури, ця цифра вже сформована десь на 90-95%. Тобто запобіжники розставлені настільки чітко, що людина щодо отримання цього статусу, вона спочатку має звернутися в департамент спецрозслідувань Генпрокуратури, пройти судово-медичну експертизу, і зараз люди дійсно звертаються, вони чують, що держава щось починає робити, надає можливості, надає соціальний захист, надає виплати. Люди пишуть заяву, але щоб пройти судово-медичну експертизу, людини мають бути медичні документи з 2014 року. Одразу після поранення, лікування, і тільки на основі медичних документів людина зможе отримати відповідний ступінь тяжкості, тобто тяжкі, середні або легкі, і відповідно в подальшому потрапити в переліки і знов-таки отримати статус постраждалого учасника Революції Гідності. Якщо людина лікувалася, наприклад, самостійно, не зверталася до лікарів, адже ми пам'ятаємо, що це теж було небезпечно свого часу. Так, безумовно, особливо це стосується січні, коли я отримав, тривогу, дякую, гумові кулі в обличчя на Грушевського, тоді це була справжня небезпека, вичисляли по лікарнях, але навіть легкий ступінь тяжкості тілесних ушкоджень передбачає тимчасову втрату здоров'я до 21 дня. Тобто людина, яку просто побили, яку отримала два синяка, наприклад, на руки, не побили, що й проламали череп або поламали руки-ноги. Це не є навіть легким тілесник, тому що воно не призвело до тимчасового роду здоров'я. Але навіть легкі тілесні, вони передбачають, що людина мусила звернутися в якусь, навіть під вигаданим прізвищем, як і багатьох цих майданівців. І дійсно, хоча б в шпиталь Майдану, тому що навіть судмедекспертиза приймає довідки шпиталь Майдану. Але якщо немає медичної документації, значить ушкодження були незначні. І які не призвели навіть до легких тілесних. І тому, на жаль, ви абсолютно правильно кажете, у нас є люди, які дійсно були побиті, які отримали ушкодження, може довести. А є багато людей, які просто хочуть під цей шумок пройти, отримати якісь преференції від держави. Ми нікуди не дінемося, усі часи такі люди були, і ми їх відслідковуємо, відсіюємо разом з ГПУ. Останнє запитання. Ви вже трошки згадали про ці пільги. Давайте їх ще під кінець нашої розмови резюмуємо. Тобто, які саме соціальні гарантії, які пільги надаються учасникам Революції Гідності? Відповідний закон і нова стаття, яка встановлює статус постраждалого учасника Революції Гідності,
Конституції, вона чітко вказує, що цим особам надається пільги, передбачені статтею 12 закону про статус ветеранів війни, тобто яка встановлює пільги та можливості для учасників бойових дій. Ці пільги, їх там 23, якщо не помиляюсь, вони чітко перелічені в законі. Це можливості і лікування, отримання медпрепаратів, санаторно-курортного оздоровлення, пільги на житлово-комунальні послуги, на проїзд. Зараз ми говорили з прем'єр-міністром щодо можливості по навчанню, отримання соціальної стипендії, забезпечення житлом, грошової компенсації для інвалідів, лише для інвалідів першої і другої групи. Тобто цей, це достатньо широкий перелік, і одностайно то, що підтримав прем'єр-міністр на наших зустрічах в лютому і в листопаді, що пільги, які отримують ці особи постраждалі учасників Революції Гідності, вони мають бути не меншими по соціальному захисту, особливо, як у учасників бойових дій, атовців на Сході. Дякуємо вам дуже за розмову. Павло Сидоренко, координатор ініціативної групи постраждалих на Майдані, був гостем нашої студії програми «Важливо про». Ми наразі перериваємося на соціальний блок і почуємося вже за кілька хвилин. Залишайтеся з нами. Дякую.